Віддала всі свої заощадження за брехню про кохання та жіноче щастя. Людмила, ім'я змінене задля безпеки, стала жертвою інтернет-шахрая. Жінка каже, він написав їй у Фейсбуці. Він так про сім'ю розповідав, він так про все, він взагалі врика, я із батьками хочу познайомитися. І мене розпілкування, і той, він ще зацепив тим, що да, що хоче забрати мене в Америку. З іноземцем-моряком жінка спілкувалася кілька місяців. Згадує, він обіцяв приїхати в Україну, аби познайомитися особисто. Втім, перетнути кілька кордонів заради свого кохання в шахрая не вийшло. Попросив, щоб я його керівництву написала листа, щоб його відпустили. Я написала листа їм, так як це не запланована відпустка, мол, ми розходи на себе не беремо, ви повинні оплатити йому човен, щоб він до берега добрався. Я повірила, заплатила. Потім вони почали, що йому треба за готель. І таких складнощів у інтернет-шахрая Джеймса на шляху до буцімто нареченої виникло чимало. Для Людмили вони коштували врешті близько $2000. Фінальною краплею, каже жінка, стала легенда про викрадення чоловіка. Я написала, що нічого я платити не буду. Він почав мене звинувачити, потім почалися брудні слова і вицепився, і я все одно отсюди виберусь, мол, тебе Бог покарає. Жінка каже, коли оговталась, із заявою звернулась до поліції, де відкрили провадження за фактом шахрайства. В цей же час Людмила почала власне розслідування. Так з'ясувала, що вона не єдина наречена моряка. Почала я викладати його фото, щоб всі побачили. Почали мені жінки писати, і одна потім пише, а ну розкажіть, бо я з ним 2 неділі спілкуюся, друга теж. Одну я врятувала, вчора ще з одною. Тож ж каже, пише, переписує, теж переписує сценарій. Один той самий. У кіберполіції пояснюють, любовні шахрайства – поширена схема в Україні. Зловмисники втираються в довіру, маніпулюючи. Заступник начальника управління боротьби з кіберзлочинами Іван Угренюк каже, завжди варто ретельно перевіряти таких співрозмовників. Та якщо ж не вийшло протидіяти шарму наречених і кошти вже втрачені, радить. Найголовніше, от прямо цей момент, коли ви зрозуміли, що ви стали жертвою шахраїв якихось, телефонувати в свій банк, але телефонувати саме за телефоном гарячої лінії, повідомляти про цей факт, щоб вони заблокували транзакцію. І після цього одразу телефонувати до поліції, тому що, якщо це було спілкування через мобільний телефон, чи якийсь там додаток, месенджер і тому подібне, поки вони не видалені, в нас є можливість відслідкувати, знайти, встановити. Загалом, з початку року зареєстровано більше 2500 інтернет-шахрайств у Запорізькій області, сказав Іван Угренюк. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.